Доброго дня, шановні глядачі. Сьогодні в черговій програмі «Самовизначення» цикл «Християни для України» ми зустрічаємося з людиною, з якою вже зустрічалися цього року, отже, пан Ігор Плахой. Доброго дня, пан Ігор. Слава Ісусу Христу. Навіки слава Богу. Слава Україні. Героям слава. Пане Ігоре, два слова представтесь, нагадайте, будь ласка, глядачам, хто ви є. Я є військовий капелан, який у 2014-2015 році був в безпосередній зоні проведення АТО, а також депутат місцевої ради, а головне – активний християнин, який намагається свою християнську позицію як громадянин транслювати і артикулювати в нашому суспільстві. Дякую, пане Ігорі. Ну, цьогорічний цикл, який ми проводимо на ТБ7 Production, має назву «Християни для України». І я хотіла тут, власне, зосередитися на тому, яку роль можуть відіграти християни в побудові майбутньої здорової України. Скажіть, будь ласка, нещодавно відбулись дуже дивні події, і вони мене змусили запросити вас до студії, а також підняти цю тему. Отже, 17 червня, декілька днів тому, у нас, нагадайте глядачам, я просто кажу, що у нас мав бути парад рівності цієї дати, але була запланована ще одна акція, до якої безпосередньо були причетні ви. Да. Розкажіть, будь ласка, що відбувалося 17 червня? І що цьому передувало? Ну, скажу, що цьому передувало. Була акція, яка називалася «Молитовна сторожа, молитовна варта за українську родину і за духовний світ дитини». Вона була санкціонована, тому що була подана заявка за декілька днів до розпочинання цієї акції. Суб'єктом подання цієї заявки і організатором акції був безпосередньо священник Української греко-католицької церкви Пантелей. І, в принципі, акція повинна була заявлена початок акції з 21.00. 16 червня до 9 ранку 17 червня. В заявці було вказано 4 локації, на яких повинні бути знаходитися переважно християни, які звершували цю молитовну сторожу, молитовну варту, і люди зібралися по цим локаціям згідно цієї заявки. Ну і справа в тому, що одне із місць зібрання християн, це безпосередньо в районі парку Шевченка, відбулася, ну, не то, що дивна річ, відбулася дика річ, тому що в 6 ранку, на початку 7-ї, національна поліція без будь-яких попереджень в гучномовці чи без застосування навіть окремого підрозділу, який називається «Поліція діалогу», яка, до речі, була там на тому місці, не провели жодної бесіди, не зробили жодного зауваження. Ну, мабуть, тому що зауважень приводу робити і не було ніякого. Тому що зібрані молоді люди, які були там, вони спокійно молилися, співали християнських пісень, поводились абсолютно дружньо один до одного і до оточуючих, і не створювали жодної загрози. Більше того, ще раз підкреслюю, що до кінця акції залишало ще 3 години, і ось в цей період здійснився дикий напад на учасників цієї акції. Якийсь командир дав незрозумілий наказ, після чого колишні беркутівці, тому що деяких вже ми узнаємо в обличчя, взагалі-то, ну, люди, які, мабуть, вже не перший раз з ними стикаються, побачили, що вони почали бігти на мирних протестувальників і почали бити спочатку пасторів, християн, всіх, хто був з боку національної опери. І потім дійшли, захопили всіх в кільце, ближче вже до університету Шевченка. Хочу сказати, що у них задача не стояла витіснити нас з цього периметру. Хоча, якщо б навіть стояла така задача, вона була проти закону. Але в них чомусь стояла задача, і це видно по характеру їх дій, і по, мабуть, багаточисленним відео, який кожен глядач може переглянути в вільному доступі в інтернеті. У них була задача оточити цих християн, цих активних людей, які виступали за традиційні, сімейні християнські цінності, оточити в кільце і в цьому кільці просто нищити і бити, що вони і успішно виконували. Декілька тисяч поліцейських оточили там
півтори сотні, мабуть, християнських активістів і почали їх без попередження, без всякого приводу бити, травити газом. Вони бризгали цим газом в обличчя, вони били по-дикому, вони ламали людям руки й ноги, ламали дітям. 17-літньому хлопцю Руслану зламали кийком, переламали ногу. І він зараз відбуває лікування в Охмадєті тут в Києві, хоч він приїхав з Ужгорода на цю акцію. Дівчат по асфальту тягли. І, мабуть, хто бачив в інтернеті, ці показані і подряпані коліна, збиті, розбиті. Хлопцям проламали черепа, розбили голови. Взагалі-то просто якась дикунська виходка. І я хочу акцентувати, що, мабуть, коли ми пам'ятаємо 30 листопада 2013 року, коли напали на студентів, які вийшли на початку так званого Євромайдану, то ця акція була набагато жорстокіша. Вона була серед білого дня, тому що 6 ранку це був білий день, не так, як тоді вночі. Якщо тоді була десь рота Беркут та чоловік 100, то зараз було декілька тисяч, які просто мали мету фізично нищити людей. Більше того скажу, після того, як вони задовольнили всі свої садистські побажання, вони все ж таки багатьох людей, скажімо так, забрали, скрутили, зв'язали руки їм і забрали у райвідділок, а інших почали випускати. Але випускати почали після того, як вже стомилися бити. Випускали не просто так. Вони зробили так званий коридор ганьби, і кожна людина окремо, вони пропускали людину через цей коридор. І ще раз підкреслюю, мирних хлопців і дівчат, які просто вийшли помолитися. Пропускали через цей коридор і штовхали після цього, висловлювались нецензурною лайкою і всякими способами принижували кожного, хто виходив, в тому числі з застосуванням фізичного насилля. Я теж через цей коридор пройшов і можу засвідчити, що то було я ще раз говорю, це абсолютно не те, що цивілізовано, це антилюдська і звіряча вихідка. Ну, я тут два слова скажу. Так. Я просто бачила це відео, якраз цей коридор ганьби, мене теж вразило, як це все відбувалося, я не зрозуміла причини. Пане Ігорі, вибачте, я вже раз перебила вас. От бачите, я вже не один раз чула цю версію інтерпретації цієї події і вашої акції. Приблизно така була версія, що от праворадикали загрожували або погрожували мирному зібранню цього параду рівності, який планувався. Скажіть, будь ласка, я хочу, щоб ви ще раз проговорили. Мета вашої акції. По-перше, про мету акції я зараз скажу. По-перше, зразу про цю тезу. Ця теза, вона, я не знаю, мабуть, написана або в Міністерстві внутрішніх справ, або в офісі гей-прайду, чи якраз ліворадикалів, а не праворадикалів. Ще раз підкреслюю. Акція була заявлена і санкціонована. Акція була мирна. Ніяких там радикалів не було. Якщо навіть там були хлопці з якихось патріотичних чи націоналістичних організацій, хочу підкреслити, ми, як заявники цієї акції, і, зокрема, священик, який організовував цю акцію, всі ми разом домовились, що ми там перебуваємо саме як християни. У нас не було ніякої політичної окраски. Навіть ті хлопці чи прихильники певних політичних сил, націоналістичних чи патріотичних, які навіть належали цих організацій, ми з ним говорили, що не повинно бути ніяких прапорів, символіки, такого іншого. І більше того, поведінка повинна бути саме християнського. На таких умовах ці хлопці і дівчата були там. Ще раз говорю, що переважна більшість людей – були це саме воцерковлені люди, які вийшли за християнські традиційні цінності. Якщо навіть до них хтось доєднався, то саме на умовах, як християнська молодь і християни, які моляться. Іншого нічого там не було. Це перше. Друге. Якщо навіть і було б, то вибачте, ця теза абсолютно жодної не відповідає ніякій дійсності. Ще раз наголошую, акція була мирною, не було ніяких протистоянь, ніяких провокацій, не було нічого, ніяких там підтарт чи навіть вигуків у бік поліції зневажливих, нічого цього не було абсолютно. Було прославлення Бога, молитви, проповіді і обмін думками стосовно ситуації в Україні. Акція була санкціонована до 9 ранку. Це наша акція.
акція, про яку йде мова, нібито, що вона загрошувала іншої акції, а інша акція – це Київ Прайд, вона була заявлена з заявниками, що вона почнеться о 9-й годині ранку. І насправді вона почалася десь близько 10-ї, там певний час відбулася і завершилась. Тобто одна акція і інша акція були абсолютно розмежовані в часи. Якщо наша акція в 9 повинна закінчитись, то їхня в 9 повинна початись. Якщо б перша акція, яку по звірячому побили, ще раз говорю, не звісно по яким причинам і антизакону, вона б затрималась хоч на одну хвилину, і в 9.01 підійшли правоохоронці і сказали, вибачте, у вас час закінчився, будь ласка, покиньте периметр і цю територію. І якщо хтось би залишився, чи чинив би якийсь спротив, тоді ще я якось розумів би застосування сили, і то в цивілізований спосіб, а не просто так бити всіх підряд, дівчат, жінок і таке інше. Але ще раз наголошу, наша акція була до 9 годин, інша акція була після 9 годин. Як хтось комусь міг загрожувати? Ми їх що, в машині часу переміщаємося з одного просторого часу в інший? Наша акція не ще мала часу 3 години. За 3 години до закінчення її було намагання фізично знищити. Я розумію чому. Я розумію, чому не 9 годин. Тому що вони, мабуть, мені здається, мали на меті застосувати перевищені засоби впливу, оце насилля, але, мабуть, вони хотіли пораніше це зробити, десь 6 годин ранку, коли ще не буде камер, не буде журналістів, щоб це ніхто не помітив. Але, слава Богу, у нас достатньо було мобільних телефонів, щоб встигнути починати знімати цей напад. Навіть був журналіст квадрокоптером, і ці кадри, мабуть, багато глядачів бачили. Я, зокрема, бачу. Да, так. Тому все тайне стане явним, сказав Христос у своєму слові, на небесах, але навіть на землі цей принцип діє. І те, що вони зробили, воно є явним. І ще раз говорю, всі ці аргументи, які хтось хоче виправдати силовиків у звірячій вихідці, не мають жодного змісту. Зокрема, це були різні акції в різному часовому просторі і не перетинались один з одним. Дякую, пане Ігоре. Ви, може, нагадаєте мені гасла, з якими стояли ваші акції? Так. Значить, наші гасла були просімейні. Зокрема, коли ми вийшли на цю акцію, у нас фактично було тільки два плакати, які говорили про те, що сім'я – це є основа української державності, і ще деякі просімейні гасла. По великому рахунку, буду говорити відверто, у нас навіть, от ви говорите, які гасла були, у нас навіть не було достатньої кількості якихось там транспарантів чи плакатів, тому що нам фактично не було їх кому показувати. Це, ще раз говорю, це була молитовна акція. Були дійсно два транспаранти, які ми просто розмістили на місці збору, щоб було зрозуміло, чому тут люди зібралися. У нас не було якоїсь символіки чи транспарантів з якими закликами, тому що фактично у нас не було цілі там якихось там протистояння. Хоча я хочу наголосити, що в минулому році була подібна ситуація, в 2017-му, і зібрались теж християни, і поліція дуже чітко тоді вийшла з ситуації, вони нікого не розганяли, вони нікого не били, не представників сексуальних меншин, не християн. Вони просто змінили чітко маршрут, щоб певна колона пройшла по одному маршруту, ті, хто виступають за інші цінності, вони були на іншому місці, і все пройшло мирно. Я не знаю, чому через рік відбулося абсолютно по-іншому. Нібито здавалось би, що поліція повинна бути більш відкритою до людей, гуманною, по європейським принципам побудованому, але ми за цілий рік, мабуть, крокуємо десь на 20-30 років назад. Ну, такі процеси відбуваються в нашій державі. Ну, дивна ситуація, пане Ігорі. Тому що я, знаєте, я спеціально вже після цієї події, я передивилася саму акцію наступну, знаєте. Так. Я відео передивилася. Я не мала на меті дивитися це відео. Mm. Я не мала на меті... Тобто для мене такої проблеми якби не існує, але я подумала, дайно ж подивлюся, з якими проблемами вийшли люди на наступну акцію. Так. Не на вашу, а на наступну. От. І, чесно кажучи, гасла, до речі, я виписала собі їхні, от деякі, які мене вразили. Гасла, наприклад, мені кинулося в очі. Гасло «Марш рівності України» називалася акція наступна після вашої. І гасла «Бунтуй, кохай, права не віддавай». От, знаєте, я побачила це гасло, думаю, бунтуй,
кохай, права не віддавай. Права на що? Да? Тобто, дивіться, от установочка. Перша установка у нас йдуть бунтують. Це називається марш рівності України. Да? От вони вийшли під гаслом бунтуй, так, кохай, права не віддавай. Права на що? Кому не віддавай? Значить, інше не віддавай. Ну, добре, менше з тим. Я хочу нагадати нашим глядачам, і от з вами включити цю тему в розмову, тема християнських цінностей і європейських цінностей. Ми пам'ятаємо, що Європейський Союз фундується фактично на християнських цінностей свободи, рівності і братерства, да, які фактично християнство принесло і, скажімо так, легітимізувало і сакралізувало в людській цивілізації. Отже, свобода, рівність і братерство. Свобода, перш за все, тому що Христос звільнив людину, в тому числі і від смерті звільнив, в тому числі і звільнив від земних влад, зробив незалежну людину від усіляких земних залежностей. От, і продемонстрував людині, що вона може бути вільною персоною навіть перед обличчям смерті. Так. От, рівність, отже, рівність між різними людьми, звичайно. Я не знаю, наскільки порушувалися. Я спробувала знову ж розібратися з проблемою, яка дуже турбувала і піклувала тих людей, які на наступну акцію вийшли. І я зрозуміла, що головна у них проблема, з якою вони, що їх не помічають. Чесно кажучи, для того, щоб помітили, мабуть, треба було зробити якусь дуже гучну акцію, в тому числі з побуттям іншої акції, правильно, яка не демонструє лише те, що люди мають право на здорову сім'ю, здорову родину, що діти мають право на родину, в якій би вони виховувалися згідно із традиційними цінностями. От, ну, друга проблема, яка турбувала цих людей, що вони не можуть узаконити свої шлюби і не можуть усиновляти дітей, тобто вирощувати в цих шлюбах дітей. Ну, я не знаю, наскільки це актуальна справді для України сьогодні проблема, тому що ці обидві акції я би розглядала все-таки в контексті сучасних подій в Україні. А так, контекст у нас відомий – війна. Так, так. Ну, дивіться, почнемо, ви порушили дуже багато питань, почнемо з останнього – контекст війна. Дійсно, під час війни, я думаю, що ми повинні бути дуже чутливими до загальної суспільної думки, щоб не розбурхувати ситуацію зсередини, зважаючи на те, що у нас на певних територіях, на Сході особливо, є загроза, є війна і є загроза взагалі територіальної цілісності України. І не лише загроза, ми вже втратили, поки окуповану частину України маємо. Так ось, я нагадаю дуже простий факт. Глядачі можуть це подивитися в засобах масової інформації. У 2017 році, рік назад, полк Азов захотів зробити певну акцію. В день визволення Маріуполя від загарбників вони вирішили зробити так звану смолоскипну ходу на честь визволення міста Маріуполя. Коли вони анонсували свою акцію, то дуже багато суперечливих думок виникло в суспільстві. Багато людей говорили, що це буде нагадувати якийсь там незрозумілий там націонал-соціалістичний марш там часів Німеччини. Там, хтось сказав, це буде картинка для Кремля і інші. В принципі, я взагалі-то, ну, схильний не зважати там на картинку для Кремля, а зважати на те, що нам треба для України. Але тим не менш. Ці націоналісти, уявіть собі, націоналісти, яких, до речі, там ультралівордикали називають чомусь там нетерпимими, ще якимись, вони порадились і сказали, добре, якщо в суспільстві є таке бурхливе обговорення і певними колами в суспільстві є неприйняття такої, ну, такої акції, ми не будемо йти із смолоскипною ходою. Уявіть собі, це говорять герої, які проливали кров за нашу землю, які визволяли наше місто українське, які гинули там. І після цього навіть вони наскільки терпимі, вони не махали шашкою, вони сказали, ну раз це викликає обурення в суспільстві, ми її проводити не будемо. Я задаю зустрічне питання. Якщо у нашому суспільстві тотальна більшість людей не сприймає в такій формі проведення акцій, тим більше в центрі нашої столиці України, коли люди для більшості українців показують свої збочені нахили, тому що більшість українців так вважають. І
є тотальне несприйняття таких акцій, ну, принаймні, більшість людей точно, я з ними спілкуюся. І я задаю питання, ви іноді говорите про толерантність, а вони про неї говорять чомусь. Чому ж ви самі хоч на пів міліметра або на якусь мільйонну долю відсотка не станете самі толерантними і не будете толерувати до думки більшості? І не будете проводити свою акцію? Або будете проводити і не в центрі Києва, там десь, я не знаю, ну, на Троєщині, наприклад, чи ще десь там. От, як варіант. Але жодною думкою, доводом, аргументом люди ці не рахуються. В них абсолютно відсутня толерантність, в них абсолютно відсутня терпимість до будь-якої іншої ідеї чи іншої думки. Як для нас, для українців, абсолютно нормальної думки, наприклад, там захист традиційних сімейних цінностей. Вони нетолерантні, вони агресивні. Якщо, ви уявіть собі, якщо проста людина висловить свою точку зору, що буде з нею? Це зараз, в 18-му році. Якщо не проста людина, я вважаю Ганна Турчинова, яка є викладачем в університеті Драгоманова, скільки розумію, висловила просто просту точку зору, що я за традиційні сімейні цінності, я за те, щоб дійсно ми їх, ці цінності плекали. Я не вважаю, вона сказала, що у нас якісь права там обмежуються якихось людей там і таке інше. Коли вона висловила свою точку зору, ви бачите, яка хвиля підняла, щоб її звільнити з роботи. Це я вважаю, не зовсім проста пересічна громадянка навіть висловила свою позицію. І то, який шквал ненависті, нетерпимості, неприйняття взагалі будь-якої іншої точки зору, окрім їхньої. Це що таке? Це той дух, який ми вже пережили. Якщо Європа, ви сказали в своїй тезі про Європу, яка будувалася на традиційних, класичних християнських цінностях. І дійсно вона була збудована на цих цінностях. Та сильна Європа, і як взірець і приклад для нас, коли дійсно справжні потреби громадянина, вони задовольняються, права захищаються, влада відноситься по-людськи до населення і до громадян, вона близька до людей. Там абсолютно інші цінності, західні, вони не східні, коли, можна влади повинен всіх топтати, навпаки, всіх чути, з усіма спілкуватися. Я не буду наводити ці приклади. Звідки це взялося? Це взялося з того, що християнські цінності фактично більше тисячі років вони виховували Європу такою. Там реформація додала ще певні там вектори, і маховик ще сильніше закрутився в певну сторону. І ми бачимо цю Європу. Але останні 20-30 років туди прийшла якась незрозуміла філософія. Ця філософія називається неомарксизм. І деякі голови в Європі захопилися цією філософією. Так звана франкфуртська школа філософська, таке інше. Це ліворадикальні ідеї. Чому вони змогли ними захопитися? Я поясню. Тому що вони не були щеплені тим, чим були щеплені ми, українці, і інші народи, які проживали на території Радянського Союзу. Ми вже знаємо, що таке марксизм. Ми вже його проходили. У нас було 100 років назад почався експеримент, 101 рік назад. Ми знаємо, чим ці експерименти закінчуються. Дуже плачевними результатами. Ми знаємо, що ці експериментатори, вони не будуть слухати жодної точки зору. Ми знаємо, що ці експериментатори, вони будуть нищити церкву, вони будуть знущатись над християнами, вони будь-яку точку зору будуть розглядати як, ворога народу, умовно кажучи, коли ми знаємо, яку школу ми проходили. Це те ж саме, тільки чуть-чуть під іншим соусом подається зараз в Європі. Ми за Європу, у нас проєвропейський вектор по великому рахунку, але ми за ту стару, добру християнську Європу, яка дала світу дійсно якісні цінності стосовно захисту прав людини, свободи, таке інше. А ті речі, які почали, ще раз наголошую, 20-30 років назад, я хотів би сказати, ми не знаємо, чим вони ще закінчаться, ці експерименти, але я знаю, чим вони закінчаться. Вони закінчаться повним фіаско. Я хочу сказати, що дивіться, що нам треба зараз для України? Для України треба дійсно справжні, істинні європейські цінності. Нам не потрібні експерименти. Я задаю дуже просте питання. У нас що в нас з демографією? Відповідь очевидна. Перший квартал 2018 року смертність в два рази перевищує народжуваність. Це офіційно статистичні дані. Тобто нація вимирає. Керівництво держави
Кабінет міністрів, президент повинні терміново розробляти програми і не тільки програми, прикладати всі зусилля, щоб популяризувати нашу традиційну сім'ю, для того, щоб народжувалися діти, для того, щоб Україна примножувалася, а не вимирала. А замість того, що ми бачимо, що приходить в урядові кабінети якась ворожа, антилюдяна ідеологія, яка пропагує відносини, від яких не народжуються діти. Ну, це підміна понять взагалі, коли говорите, ну розумієте, да, ми справді випустили всю причину, яка створила умови для толерантності європейського суспільства. Так. Ці умови випущені, і нам говорять, що толерантність має бути переважати самі цінності, да, тобто цінності нехтуються, але без цих цінностей вони б не почувалися настільки, в тому числі представники цієї ідеології, настільки вільно і самовпевнено в тій самій Європі, тому що саме ці цінності захищають їхні права. Коли тих цінностей не буде, ви абсолютно праві, у нас буде диктатура. Меншості, тоталітаризм – це диктатура меншості, яка нав'язує свій спосіб, своє бачення більшості і всім іншим. От звідси виходить тоталітаризм. Тому що мені сьогодні, ну, якби я сьогодні почула іншу тезу, да, праворадикали, тоталітарна система, я кажу, ну, праворадикали так само близько до тоталітаризму, як і ліворадикали, як і толерантні радикали, і інші радикали, будь-які радикали. Да, це коли меншість все-таки намагається нав'язати більшості. Пане Ігоре, да, ще один, бачите, от я про одне гасло згадала, про одне. Бунтуй, нагадаю, знову перше бунт. Не вкластись в майбутнє, не відповідально поставитись, а бунтуй. До речі, можливо, подовжу думку, навіть на слово бунтуй зупинимося. Давайте відповімо на просте питання. А бунтуй проти чого? Ось, і немає значення. Зверніть увагу, знову, да? Тобто вони, оце, але це вже формування певної моделі поведінки. Починає бунтувати. Ну, так ось, в цьому полягає проблема цієї шкідливої ідеології для нашого народу і нації. Я розумію так, бунтуй, вони повинні мати певні якісь напрямки. Ми бунтуємо, умовно кажучи, не знаю, проти корупції, наприклад, там, проти ще якихось негараздів в нашому суспільстві. А коли взагалі бунтуй, а все ж таки в контексті цього, що відбувається, я розумію, бунтуй проти всього традиційного, бунтуй проти всього того, що вже, ну, скажімо так, з століттями устоялося. Просто бунтуй, незалежно від чого. Да? От ти народився чоловіком, бунтуй, можливо, ти жінка. Ти, я не знаю, там, бунтуй за будь-які права. Да? Тобто навіть доходить до смішного, коли якісь чоловіки з манікюром підходять і говорять, а ми за права всіх жінок, щоб вони в шахтах працювали на рівні з чоловіками, бо ми бунтуємо. Доходить дійсно до маразма, то бунтуй проти чого? Якщо просто проти всього святого, мені здається, це, якщо вже теологічно брати, то був перший бунтар у нас в історії Всесвіту. Він називається Люцифер, да? Сатана, диявол, який просто бунтував проти Бога. Якщо це взагалі бунт проти всього нормального, ну так, да, вони дійсно йдуть цим шляхом. Але хто говорить, що це нормально і правильно? І до чого цей шлях призведе? Ми бачимо, очевидно, до чого це призведе. Точно не до укріплення наших родин в Україні, точно не до цього, точно не до укріплення нашої держави. Ви знаєте, що ми говоримо тільки про християнські цінності традиційні, а ви знаєте, що в них була внутрішня інструкція, щоб не піднімати жовто-блакитні прапори. Тобто вони виступають проти державності України. Ви знаєте, що вони офіційно заявляли, і ми можемо подивитися це знову ж таки в вільному доступі інформації, що вони не будуть допомагати ЛГБТ-організації України, українській армії і таке інше, таке інше. Тобто, ця вся радикальна ліберальна ідеологія, тому що вони люблять такими словами кидатися, там праворадикальні. Послухайте, та праворадикальні, не знаю, що тут радикального роблять. А от ліворадикальні вони роблять, вони нищать нашу державність. Якщо б наша бесіда зайде ще на тему про там, не знаю, антидискримінаційну комісію, яка вносить правки в підручники, да, це з цієї же опери момент. І то ми побачимо, що вони там бунтують не тільки проти сім'ї, а вони там бунтують і в підручниках вони, да, там забороняють там вживати тату-мати, там малювати традиційну сім'ю, де там тату-мав та діти, таке інше, доходить, популяризують так звані альтернативні сім'ї, да, там комуни, там гей-сім'ї, таке інше, це для наших дітей в підручниках. От, вони ще й антидискримінаційна комісія робить правки і в підручники з історії України, і там тези, що Росія напала на Україну в новітній історії, вони говорять, що це мова ненависті, не можна так висловлюватись, там ніхто не
на кого не нападав. Послухайте, от так вони вибунтуєте проти всього. Ви прибунтуєте проти всього святого, що є у нас. У нас є держава, у нас є національні інтереси, у нас є рідна Україна, у нас є рідна родина, у нас є тато і мати, які спокон віків завжди плекали і переживали за дітей, що вони теж продовжували наш рід. Ви бунтуєте проти всього. Ну, бунтуй, так, вони виконуються. Але я не розумію, чому держава підтримує саме таку шкідливу ідеологію. Я хочу наголосити, Україна – це не ідеологічна держава. У нас не є жодна ідеологія панівною. Але останні роки ми бачимо, що певна ідеологія є панівною. Вона заходить в кабінети, вона лягає в законотворчість, а всі інші точки зору вони подавлюють, вони пригнічуються і вони переслідуються навіть. Ну, ви подивіться навіть два марші. Чим більше гей-прайд був санкціонований, ніж молитовна варта? Нічим. У них така ж сама була санкція, як і у нас. Але один парад або одну акцію охороняють, а іншу нищують. Це що за вибіркове застосування насильства? І чому саме в такий вибір? І хто цей вибір робить? Це хто? Начальник управління обласної поліції, це начальник патрульної поліції, це просто будь-який рядовий поліцейський, він вирішив, що цього буду бити, цього не буду бити. Хто це вирішує? Не було жодної заборони суда. І коли ми бачимо, що в цілому ідеологія просувається в Міністерство освіти, в Кабінеті міністрів і таке інше, таке інше, і плюс силовий блок підкріплює цю просування цієї ідеології ще й силовим захистом і нападом силовим на тих людей, які відстоюють традиційні українські цінності, то в мене складається враження про те, що було сказано, що це постає гомодиктатура, диктатура меншості, причому тієї меншості, яка призводить до дегенерації нашої нації, тому що вона буде просто вироджуватись. Ну, ви знаєте, хочеться думати, пане Ігоря, що це все-таки зловживання певних осіб, які не розуміють, відбувається насправді. Але в продовження того, що ви вже сказали, бо ви якби майже зірвали з моєї свідомості певну думку, було ще одне гасло. І я хочу повернутися до цінності рівності все-таки, яку вони так само пропагують, рівності і свободи. А було гасло в них таке. Це і наша батьківщина. От і знову ж до ситуації в Україні. Ви вже сказали, що ці представники цих ідеологій фактично відмовляються або уникають підтримувати захисників України. Вибачте, громадяни України мають не лише права, вони мають обов'язки. Сьогодні в ситуації війни вони мають обов'язки, які принаймні захищати свою державу, підтримувати її в захисті, розбудовувати те, що є цінне, оберігати. У мене запитання логічне. Люди добрі, продемонструйте, що ви зробили для України. Так, так. Але ви стверджуєте, це і наша батьківщина. Якщо це і ваша батьківщина, значить ви вклалися, зробили свій внесок в цю батьківщину. Продемонструйте. Теза «це і наша батьківщина», я думаю, повинна полягати в тому, перше, що якщо і наша, значить і наша, і всіх інших, то перш ця теза повинна враховувати обмін думок з усіма в суспільстві, якщо це і ваша батьківщина. Тому що з таким гаслом «це і наша батьківщина» можна зайти далеко. Наприклад, в ДНР піднімають люди зброю і говорять «це і наша батьківщина». Ну, це ж ми розуміємо, ми теж українці, це наша батьківщина, але ми хочемо там щось інше, ми хочемо в російський вектор, ми хочемо русський мір, але в Україні, ми хочемо ще, але це наша батьківщина. Послухайте, якщо вийдуть на площу завтра не гей-парад, а вийде там наркопарад, і всі залежні люди від наркотиків будуть говорити, це і наша батьківщина, ми згодні, це і ваша батьківщина, але в цій батьківщині, яка і ваша, живуть і інші люди, і ми повинні співіснувати. А коли ми повинні співіснувати, співпрацювати, ми повинні знаходити спільну мову. А коли 2 відсотки, да, людей, які там, фізично там мають якісь певні сексуальні там збочення, або, називаємо це більш там толерантно, сексуальну іншу орієнтацію, ну, у вас 2%. Окей, нема питань. Так, а хто лізе в ситуацію? Ніхто не забороняє. У нас вже нема кримінальної відповідальності за якісь певні сексуальні стосунки. Ви можете їх здійснювати
зробити в будь-який спосіб у себе в спальні. Але коли ви говорите, це і наша батьківщина, і говорите, що всі так, як ми, повинні бути сепаратистами, або всі так, як ми, повинні бути, ну, наприклад, наркоманами, або всі, як ми, повинні там бути там гомосексуалістами, ну, не то, що повинні, ну, принаймні, пропагувати цей спосіб життя, звісно, не всі будуть, як би вони не пропагували, але вони намагаються його пропагувати. І коли хтось говорить, ми просто вийшли на марш, та ви не просто вийшли на марш. Будь-яка публічна акція в центрі України, в столиці, в серці нашої держави, це є не просто демонстрація чогось певного, а це є пропаганда чогось певного. Причому з такими безпрецедентними заходами по захисту цієї акції. Коли були витрачені шалені гроші, мільйони гривень, і після цього люди говорять, та ми нічого не пропагуємо. Ні, ви пропагуєте. Більше того, мало що ви пропагуєте. Ще раз говорю, що в цій всій там комплексній проблемі є те, що наряду з цим паралельно йдуть процеси по зміні підручників наших. Що значить ви не пропагуєте? Ви не те, що не пропагуєте. Ви починаєте навчати дітей якимось своїм певним поглядам на світ. І хтось говорить, ну, давайте на рівні сім'ї захищати наших дітей, незалежно від того, чому будуть їх вчити в школі. Ну, послухайте, я знаю таку тезу, що чужих дітей не буває. Якщо я своїх дітей ще можу навчити як християнин, то я переживаю за інших дітей, у яким, можливо, їм батьки не можуть донести те, що повинні донести, та вони б, маленькі діти чи підлітки, якось самі додумались, але їм будуть заважати, їм будуть постійно впихувати альтернативні моделі поведінки, створення сім'ї і таке інше. Тому це і наша держава, послухайте, це і наша Україна, це всі можуть так говорити, це говорять денеровці теж саме, але це і наша, значить, і інших теж. Давайте сідати за круглий стіл і домовлятися. Якщо у когось порушуються якісь права, це дійсно проблема, будемо реагувати. Які права в нас порушуються в Україні? Я бачу, от дивлюсь на Україну, права пенсіонерів бачу порушуються, бачу порушуються права тих людей, які працюють, але до пенсії не доживуть або не будуть її отримувати. Оцих людей права порушуються. Дітей порушуються права, інвалідів порушуються права. Не порушуються, давайте будемо їх захищати. Але коли штучно надумана проблема про порушення якихось прав для того, щоб мати привід впливати на інших і причому потім переслідувати їх як інакомислячих, то, вибачте, це трошки вже інша тема. І ми тут повинні стояти насторожі і не допустити цього. Європа, вона... дуже часто прихильники цих всіх ідей новітніх, да, європейських, там апелюють до Європи. О, подивіться, як Франція живе, а подивіться, як та країна живе, а в неї який рівень так званої свободи. Послухайте, то вона живе не завдяки тим експериментам, які почали, ще раз говорю, 20-30 років назад, а завдяки тим підвалинам, які будували століттями. Це перше. Друге, якщо ви говорите про Францію, от я був на одному ефірі з керівником піар-департаменту Київ Прайд, він там апелював до Франції, до інших. Говорю, ну якщо ви до Франції більше всього апелюєте, чому більше всього до цієї країни, то ви повинні знати, що в 2013 році французи вийшли в центр Парижу для того, щоб висловити свій протест проти намагання просунути в законодавство узаконення і легалізацію одностатевих шлюбів, вийшли більше мільйона французів. Більше мільйона вийшли на вулиці Парижу. Так, для порівняння, для української аудиторії, це більше, ніж у нас виходили на Майдан в кращі часи. Ви уявляєте, яка маса людей вийшла протестувати про цю людиноненависницької ідеології? Чому ми повинні слідувати якимось людям, да, які там просто там щось собі придумали і створили декілька фондів, буде час, ми поговоримо про ці зарубіжні фонди, а не тої більшості французів, які в більшості свої проти цього. Коли ви берете Францію, можливо, це ті мільйони людей, які вийшли на площадь, створили це ВВП Франції, а не тільки ті гомосексуалісти, які складають декілька процентів. Навіщо ви спекулюєте фактами? Всі люди, які виступають проти цих збочених експериментів, вони налаштовані, ну, майже всі проєвропейські, тому що наші брати-європейці борються з цим. Єдина проблема у наших братів-європейців – це те, що вони просто, ну, пізно проснулися, вони не розуміли, до чого це призведе. Ми, українці, повинні бути в тисячу раз розумніші, тому що ми знаємо, до яких наслідків це призводить. І слава Богу, що в Європі є достатньо сил здорових, здоровим глуздом і країн, там, зокрема, Польща і інші країни, які стоять на варті національного здоров'я і безпеки. Тому ми повинні учитися і від Європи, але не від тієї Європи, ще я скажу,
молоджу, яка захопилась неомарксизмом останні декілька десятиліть, і які своїми експериментами ми не знаємо, до чого призведуть. Тому, ну, десь так я бачу. Дякую, пане Ігоря. Ну, я просто нагадаю, що, бачите, знову в тих гаслах, в цьому іншому, я повернусь до цього гасла, яке мене вразило «бунтуй, кохай». Да? Тобто в християнстві є цінності. Так. І ці цінності лежать в основі сучасної цивілізації європейської. Вибачте, будь ласка. Однією з цінностей, притаманних християнству, є любов. Так. Мова ж де в їхніх гаслах не про любов, а про кохання, лише про фізіологічні вияви. Любов глибша, любов – це цінність, без якого не буде захищене і ваше кохання. Так. Тому якщо вимиються з культури і з суспільства цінності, розсипеться той дискурс, в якому ви можете почуватися вільними особистостями і індивідами. Так. І це шлях якраз до тоталітаризму, з моєї точки зору. Тому, пане Ігоря, я вже так хочу підсумувати, зрештою, підвести все-таки якісь підсумки. Хочу сказати, що нам потрібно сьогодні Україну будувати, з моєї точки зору, саме спираючись на справжні сакральні цінності. Так. Любов до ближнього – це означає і любов до Христа. Так. Любов Христа, вона надихає нас бути відповідальними перед тим ближнім, який поруч з тобою за те, в якому світі він живе і ти живеш. І спільно, взаємопорозумінням будувати майбутнє. Тому, звичайно, повага, гідність до особистості – це ті цінності, на які ми повинні орієнтуватися сьогодні. Ну, от якщо у вас є ще підсумок якийсь, ви хочете щось сказати нашим глядачам, ми не закликаємо ні до жодної ненависті, ми закликаємо, навпаки, до любові і до взаємоповаги. Правильно, ну, пане Ігор? Однозначно, ні до якої ненависті ми не закликаємо. Чому? Тому що в Святому Письмі написано так. Краще відкрите картання, чим схована любов. Лучше відкрите обличення, ніж скрита любов російською мовою. Тобто, якби я був байдужим до оточуючих людей, я б, мабуть, не звертав увагу на жодну проблему. Коли ми реагуємо на певні проблеми, що нас підштовхує? Це любов. Любов, вона а – жертовна, б – дієва. Христос показав приклад і жертовної, і дієвої любові. З одного боку, він віддав себе за людство, з іншого боку, він був дієвий. І коли треба, він викривав. Він, ви знаєте, як спілкувався з фарисеями, можна почитати, він викривав, він не боявся говорити правду. А коли треба, навіть, щоб очистити храм, він заходив туди і теж там намагався певний порядок навести. Тому що любов до ближніх і Бога переповняла його, і він не хотів, щоб щось хибне, яке входило в суспільство, воно розповсюджувалось і, ну, скажімо так, певну шкоду завдало людям. Тому і ми вважаємо, з найчастіших, мабуть, таких побуджень, що ті ідеології і ті речі, які будуть шкідливо впливати на наше суспільство, на наших дітей, на наших співпрогромадян, це і підштовхує нас саме любов до того, щоб звертати на це увагу, і іноді навіть старатися не допустити, тому що ми не можемо любити все, всіх і відразу. Ми повинні любити по черзі. Бог говорить так: люби спочатку своє. Ну, наприклад, Бог говорить, що любити треба, це п'ята заповідь, свого батька, свого маму, свою мати. От уявіть собі, а я говорю, я буду всіх любити. Он якась бабушка старенька, де он якийсь дідусь нещасний. Я буду всіх любити, але, ну, мої мами, батько і мати, ну, там, може, теж буду, може, не, ну, всіх одинаково. Що буде з такою людиною? Вона буде безвідповідальна, вона не виконує заповідь Христа. Ти спочатку люби своїх стареньких, а потім вистачить сили, іди інших любити. До чого я веду? Спочатку давайте будемо любити себе, любити нашу батьківщину, любити Україну. Коли я люблю мою Україну, і я хочу, щоб в моїй Україні було процвітання, я буду все робити, і оберігати її, і застерігати, і говорити, і волати, коли потрібно, і протестувати, і підтримувати, для того, тому що я люблю мою землю, я люблю моїх українців, я люблю моїх побратимів, посестер і всіх, хто з моїх співвітчизників. Тому це мене побуджує до транслювання певних ідей. А коли хтось керується не любов'ю, а я сказав би так, це навіть кохання – це сильно високе почуття, це пожадливість, це похоть російської. Тобто, мені щось захотілося, і я щось там роблю. Це таке, знаєте, безвідповідальне ставлення. Сьогодні це того захотіли, завтра того. Да? ЛГБТ вже не ЛГБТ називається, щоб ви розуміли. Там ЛГБТ
ЛГБТІ, вже одна буква додалася, інтерсексуал, все що. Сьогодні захотів бути жінкою, а завтра перехотів, став ще якимось, а післязавтра ще якимось. Ну це така от девіація. Тобто людина йде на поводу у своїх пожадливих похотів. Сьогодні так захотів, завтра так захотів. Послухайте, ми не повинні йти просто за своїми якимись тимчасовими гріховними фізіологічними і фізичними бажаннями. Ми просто дійсно вищого ступеня любов, любов агапи, Божу, повинні мати один до одного, до суспільства і оберігати один одного, підтримувати. Я вважаю, що в цьому полягає наша любов до України один до одного. І тому ми займаємо таку позицію. Дякую, дякую, пане Ігор. Ну що, шановні глядачі, сьогодні у нас була така цікава розмова, така, можливо сказати, гостра розмова, але я хочу вам побажати любові, хочу вам побажати гідності, хочу вам побажати поваги, хочу вам побажати любити себе, любити свою батьківщину і бути відповідальними і перед собою, і перед Господом Богом, і перед своєю батьківщиною за те, як ми діємо, що ми говоримо, і за наслідки наших дій і дум. Ну і бути вільними, тобто якщо ми вибрали і ми зрозуміли, хто ми є перед обличчям Господа Бога і нашої батьківщини, то бути послідовними у цій своїй свободі вибору і залишатися своїми цими відповідальними громадянами. Дякую.